Законопроект 4128 відкриває можливості для звичайного рейдерства з боку злочинців, які зможуть створювати псевдорелігійні громади задля заволодіння будівлями або земельними ділянками реальних релігійних громад через норму про самоідентифікацію з релігійною громадою будь-якої сторонньої особи. Наслідком можуть бути ситуації, коли органам реєстрації державним доведеться вирішувати, чи брати до уваги рішення, прийняти відповідно до зареєстрованого статуту релігійної громади або відповідно до законодавчих змін. Відтак, пропоновані зміни свідчать про втручання держави в регулювання сфери внутрішньої самоорганізації кожної релігійної громади. Це буде знищення свободи віросповідання в Україні. Таким чином, прийняття цього закону, на наше переконання, може призвести до сплеску міжконфесійних конфліктів в Україні, що аж ніяк не можна допустити. Це все я цитував лист представника об'єднання іудейських релігійних організацій України. Відповідно, мусульмани, також і іудеї, також і протестанти проти цього. І звичайно, що на них це в меншій мірі відіб'ється, тому що в них є фіксоване членство. У нас в православній церкві немає зараз фіксованого членства. Тобто людина, якщо хрещена, вважається православною, вона може прийти, але в який патріархат, до якої конфесії вона належить, це вже інше питання. І ми проти цього закону чому? Тому що цей законопроект не погоджувався з Всеукраїнською радою церков релігійних організацій. Він викликав внутрішні дискусії в нас, в середовищі ради нашої. І це при тому, що президент, коли зустрічався з Всеукраїнською радою церков перед Пасхою в Лазареву суботу, казав, що це буде все робитися, що ми будемо радитися з вами і так далі. Цей законопроект не відповідає Конституції України. Цей законопроект також порушує внутрішні настанови релігійної конфесії, про що говорилося зараз в листі, який я зараз цитував. Він не відповідає Європейській конвенції з прав людини. Далі, наступне. Головне науково-експертне управління Верховної Ради України в своєму висновку взагалі рекомендувало його відхилити. І незважаючи на це, він ставиться, включається в порядок денний і ставиться на голосування. І останнє, дійсно, він може привести до ескалації напруження в міжконфесійних відносинах. І хочу закликати, хотіли би ми попередити депутатів і закликати депутатів усвідомити всю повноту відповідальності за наслідки, які можуть виникнути після завтрашнього голосування. Тому що якщо завтра вони натиснуть на кнопки, то післязавтра почнеться новий виток міжконфесійної напруги. І хочу сказати, що в даний є така приказка українська: на переправі коней не міняють. Зараз дійсно ми переживаємо період перехідний в нашій країні і в політичному, і в релігійному, всіх сферах. Тому треба зараз, щоб заспокоїлася ситуація, і лише після того нам приймати ті чи інші закони, удосконалювати практику, а не взаконювати ті рейдерські захоплення майна конкретних організацій, які вже відбуваються.